До нас в гості завітала Люся Нечай, кураторка проєктів мистецької резиденції імені Назарія Войтовича, та Юрій Войтович, завідувач мистецької резиденції імені Назарія Войтовича, власне, батько Назарія. Вітаю вас. Можливо, почнемо з сьогоднішньої виставки розмову. Я так от трішечки прочитав, це виставка про пережитий вже оцей карантинний рік, так? Можливо, розкажете нам, як її правильно розуміти. Ну, наша виставка носить назву, і ця назва була заявлена у процесі опен-колу для наших резидентів, які збиралися приїхати до нас, «Нова людська натура». Тобто ми говорили про те, наскільки люди змінилися, яким чином особисті питання стали на перший план завдяки цьому річному досвіду, так, коли ми залишалися в ізоляції, мали дуже багато часу осмислювати те, що насправді на нас впливає і що для нас головне. Особисті питання – це от що на перший план міського для вас особисто стало? Так? Ну, дуже важливим питанням, які, в принципі, почали виходити на поверхню і через соціальні мережі, і десь там серед знайомих з'явилися такі переживання, тривожні переживання, які люди десь отримували в процесі оцієї незрозумілої ситуації, яка відбувалася протягом цього року, коли там відбудуться які зміни, тобто на те, на що ви не можете повпливати. І це, відповідно, до багатьох людей, особливо для митців, це стало великою такою причиною отримування цього досвіду таких так званих панічних атак. Тобто це те, що люди переживали, які звикли до публічного життя. І багато людей почали про це говорити відкрито. Тобто, що раніше вони, мабуть, висловлювали лише психологам, так? Тобто, чи психіатрам. Вони на сьогодні це така тема, яку намагаються один одному допомогти, просто ділячись досвідом, як з цим боротися. Виставка, вона функціонує в Тернополі в рамках фестивалю «Є», так? І в Збаражі. Ні, в нас виставка функціонує фізично, це є в галереї Збаразького замку представлена, а сьогодні о 18-й ми будемо розповідати про цей проект і відповідно про ті плани, які наша резиденція має на майбутнє, так, будемо розповідати в рамках фестивалю і розповімо про нашу програму саме в галереї на пошті. Про це зараз детальніше поговоримо. Якщо ще про кілька слів про виставку «Нова людська натура», так? Це чотири мисткині. Так. Світлана Грановська, Наталія Федорошин, Каріна Софі та Альона Кузнєцова. Всі не тутешні, не тернопільські, так? Всі не тутешні. Альона Кузнєцова і Каріна Софі – це наші спеціальні гості. Це резидентки, які були у нас на програмі у 18-му році. Цього року вони приїхали лише на короткий термін, так, але також створили проекти. А переможці конкурсу і основні резиденти – це Світлана та Наталія. Так? Тобто вони є з Івано-Франківська та з Києва. Роботи – це які? Це картини чи можливо, якась скульптура? Це живопис, це керамічна скульптура і інсталяції з різних матеріалів. І навіть з живих рослин. А то так все має бути раптово і швидко показано, аби не зав'яло? Ні, вони саме мають проживати свій період якийсь протягом цього місяця, який ми, в принципі, маємо спостерігати. Тобто можна кілька разів приходити на виставку для того, щоб бачити цей процес. Навіть як скульптура буде змінюватися, так, якщо вона жива. То цілий місяць буде відбуватися так, виставка на пошті, липня. Так? Ні, це не на пошті, це в Збаразькому замку. Цілий місяць триватиме до 15 липня. І все це безкоштовно? Якщо ви будете заходити саме на цю виставку, то безкоштовно. А в принципі, люди, які приходять на екскурсію, вони також є учасниками і можуть зайти на цю експозицію. Пане Юрію, трішечки про мистецьку резиденцію Назарія Войтовича. Що це за інституція така, якщо от кількома словами? Вона була створена спільно з громадською організацією «Родина Небесної Сотні» і громадською організацією активістів. Конгрес активістів культури. І вона вже існує 4... З 17-го року. Так, 4 роки вже. Існує 5. То буде 5-й рік. Так. Починалося дуже просто. Там такий дуже старий будиночок був. Ну, будувався під магазин, але був закинутий. В селі, так? У вашому рідному селі Травневе. Спільними зусиллями там трошки гроші десь діставали, невеличкий ремонт зробили. І... Ну, так вона існує по сьогоднішній день, але цього року поставили вже на баланс міської ради, думаю, що там хоча б виплачували. З Баразької громади, так? Так, щоб виплачували там за газ, за світло, і думаю, на майбутнє вони якісь чуть-чуть ще нам допоможуть з ремонтами зробити, тому що багато ще треба докінчувати, тому що у нас перший поверх є під 3 майстерні зроблений, а другий поверх зроблений під жилі приміщення, там 6 кімнат для гостей, які десь вас так, які приїжджають, наприклад, як зараз вони приїхали, там
ну, жити можна, але такого, щоб там було все повноцінно, то такого немає. Комфортів немає. Ну, так, так, як всі мійці, вони такі екстремали, то їм підходить, тим більше, що зараз літо. І хочемо так, щоб на майбутнє приїжджали, наприклад, за границі з багатьох там країн, і щоб можна було повноцінно там собі віддихати і жити. А фінансування, от кажете, що цього року можливо буде, так, з громади? Ну, ми сподіваємося. А як такого до цього не було ніякого фінансування? Ну, ми збирали і спільно коштом там, але на самі проекти. А так, угу, то допомагали, бізнесмени допомагали, різні там та такі. Та й родина пана Юрія також дуже багато зробила саме так, і там і хлопці будинку приходили, і воду проводили, і каналізацію робили, і шпаклювали, і малювали, і, ну, так, спільними зусиллями, можна говорити. А взагалі ідея, син хотів просто стати художником, так? Так, ідея просто в нас була Ольга Климко, вона таку задум таки приїжджала до нас в гості, і такий в неї задум появився, щоб не зробити таке продовження Назарової справи, не відкрити мистецьку резиденцію. Mm-hmm. Тому що Назар хотів навчатися в Львівській академії мистецтв, але не встиг не закінчив навіть кооперативну, mm-hmm, тому що загинув на Майдані і не поступив однозначно в академію. І після цього зробили мистецьку резиденцію. Взагалі, так, як його продовження справи, я думаю, що зараз дуже багато мійців збирається, то, наприклад, що зараз було вже, як людина рахувала, 35 мійців було за період. Резидентів постійних, тих, що от з вами співпрацює, так? Ті люди, які приїжджали до нас на програми, які вже, угу, проживали або 2 тижні, або місяць, і тут створювали роботи, проживали в Травневому, і ми презентували їх роботу. Угу. То його, наприклад, більше такі, ну, що одна людина могла зробити, то зараз 35 вже було місців. Я думаю, на майбутнє не було тільки 35, думаю, може, і вже сотнями буде. Так що дуже Назар дав такий поштовх для України, щоб ми всі збиралися і творили ті добрі справи, гарна, добрі ідея. Ці. Можливо, от нас зараз дивиться митець, так, і тернопільський навіть, і хоче десь до вас приїхати. Наскільки це складно? Це село близько до Збаржа, так, дорога, інфраструктура, є, що можете коротко, так, двома словами. Можна я скажу так, бо насправді з доїздами насправді не дуже просто. Найкраще доїхати до нас на таксі, звичайно, з Тернополя, але можна доїхати до Збаража. І зі Збаража вже доїхати або на таксі, або чекати є маршрутка до Стріївки і трішки пройти пішки. Я думаю, для міського жителя це недалеко. Це для сільських жителів здається, що це якби великі відстані. Ось, у нас насправді було раніше і місцевий автобус, який проїжджав, але з часом його не стало, і це стало великою проблемою, тому що у нас була така ідея, щоб це маленьке село, якби позбавити цієї ізоляції, від культурної ізоляції, коли ми приїхали. Так, бо в нас вважається, що так, всі якісь події, це в місті відбуваються. Ну, так і є. Так. Ну, і до нас насправді кілька років підряд, коли ми проводили наші програми, коли ще до карантину, до нас приїжджали завжди більше учасників, завжди були зі Збаража і з Тернополя. Угу. Тобто ми проводимо кожен митець, який до нас приїжджає, він проводить майстер-клас для місцевої спільноти, тобто і для дітей, і для дорослих, але на ці майстер-класи ми запрошували, публічно запрошували, угу, кожного року. Тому люди приїжджали на велосипедах, приїжджали автомобілями з Тернополя. Це було дуже цікавий досвід, насправді, тому що люди розуміли, що такого в них більше немає, так, а тут можна поспілкуватися. Ось цього року ми також проводимо майстер-класи, але ще для місцевих діток, тому що не хотіли б ризикувати там здоров'ям і резидентів, і дітей. Ну, так, зв'язку з карантином. А місцеві дітки ходять разом в школу, і тому вони, ті, хто люблять малювати, вони приходять до нас після школи. То якщо я запитаю про вашу аудиторію, то все-таки акцент буде на молоді, на школярах. Це для резидентів, ну, тобто для майстер-класів, насправді це так склалося, тому що цього діти не року, встидаються. Цього року. Ну, вони не встидаються, цього, знаєте, тому що, в принципі, приїжджають до нас і батьки також з дітками, так? Тобто вони розуміють, що для дітей можна, і вони також працюють. Але молодь сама по собі не приїжджає, тому що, мабуть, вважають, що це, ну, якби майстер-класи, це все-таки для діток. Угу. Хоча ми проводили майстер-класи і для матусь, ми запрошували просто для того, щоб трошечки приділити час для них. Так, особливо, угу, нас у Збаражі є матусі, які мають діток з психічними вадами, і в них насправді часу зовсім мало. І ми спеціально для них робили таку подію, тому що дуже хочеться їх також чимось залучити і хорошим чимось побавити. А хто
майстер-класи проводить найчастіше? Кого запрошуєте? Проводять зараз, наприклад, ті митці були, що проводять. Так, якщо є програми, ті, то проводять... Ті, хто приходить до вас в гості, так, так, власне? Тобто є ті, хто приїжджають на програми, ті проводять майстер-класи. Але цього року цю ініціативу прийняв пан Юрій, і він проводить майстер-класи щоп'ятниці і щосуботи для місцевих діток. І тільки коли програми, тоді вже він передає цю місію нам. Тоді мусите розказати, щоп'ятниці, щосуботи, чого навчаєте дітей? Та всього можна, робили, наприклад, з глини, займалися глиною. Робили гончарство, так? Традиційне гончарство? Ну, так, робили там різні чи, скульптурки ліпнина, робили. Ліпнина, це правильно, що називається? То ліпнина, бо гончарство треба, гончарний круг, правда, правда, він називає гончарний круг, і муфельна піч є, але ліпниною займалися. Так само займалися з пластиліну, займалися, малюванням займалися, займалися. Гілко, як правильно сказати? Патикопластика. Патикопластика. Складали там різні такі тваринок чи рибок складали. Потім декупажем займалися. Ну, кожного разу, якщо дітки не закінчують, то ми на другий день продовжуємо. Робили писанки такі, і маленькі писали, і великі писали, і... Ну, тобто, так. Ці всі майстер-класи, які проводить пан Юрій, вони якби спрямовані на те, щоб діти освоювали різні техніки, так, і могли створювати щось. Тобто, відкрити на розвиток, себе, можливо, так, якусь течію в мистецтві. Так, так, можливо, вони в майбутньому там вже виростають юні митці, які стануть одними із відомими українськими митцями. Поки що вони навчаються всього різного, так, і кожен вже десь, можливо, обере собі свою... Кожен якусь... хоче, щоб пізнав кожен себе. Може, хтось до цього більше тягнеться, другий до цього тягнеться. Так. Про міжнародний досвід ще хотів запитати. Знаю, що просто прагнете вийти так на міжнародний рівень і запрошуєте резидентів з інших країн. Вже, мабуть, і були у вас в гості. Я вам скажу, ми вже вийшли на міжнародний рівень. Можемо цим похвалитися, тому що з 17-го року ми ще робили лише всеукраїнську програму. З 18-го у нас почалися міжнародні обмінні програми. Тобто ми маємо дві організації партнерських. Одна у Кошице, Словаччині, інша у Мюнхені, Німеччина. І ми з ними обмінюємося митцями. Таким чином ми створюємо ніби такі міжнародні можливості для українських митців, тому що ми, приймаючи іноземців, на їх місце обов'язково відправляємо українських митців, які до нас також аплікують. Це цікаво. Наскільки часу такий обмін? Місяць або два місяці, залежить від того, яка програма. Тобто в Кошиці це два місяці, а в Мюнхені місяць. І то приїжджає міжнародний, от, не знаю, митець, так, з Німеччини, і щось вам теж пояснює, там розказує, обмінюється досвідом. Він нічого якби не розповідає, він є звичайним резидентом, як і наші митці, але... Що означає просто резидент? Тут таке слово складне. Ну, це житель нашого травневого, нашої, просто він живе в будинку, в якому є майстерні, і він там постійно, приїжджає, його робота це вас, так. Та тобто як він жилець там. Так, тобто в нього є майстерня, в нього є якісь матеріали, тобто він працює якби над своїм проектом, який хоче в рамках нашої програми створити. Але ми зробили таким чином, тобто, ну, наші партнери цього не можуть собі дозволити, щоб працювали і їхні митці разом з нашими. Вони лише презентації роблять. А ми кожного разу, коли запрошуємо іноземних митців, ми запрошуємо і українських, щоб в них було якби взаємообмін і міжнародна програма вже тут, в травневому. Ось і на майбутнє, тобто в нас в 20-му році не відбулася сама обмінна програма, тому що в зв'язку із ковідом, але ми провели одну міжнародну обмінну програму онлайн. Тобто і ми маємо зараз навіть представлений проект. Якщо на Фейсбук-сторінку зайдете мистецької резиденції, так погортаєте трошки нижче, у нас там був проект «Artist is absent». Тобто це означало без присутності митця, і це відбувалося в віртуальному просторі, представлений проект на Mozilla Hubs, тобто в 3D-інтернеті. Тобто можна подивитися, що ми робимо, коли не було можливості. Тобто ми багато чого нового відкрили, і зараз ми презентуємо наші проекти не лише в галереї. Тобто ми в галереї показуємо фізичні роботи, але ми навчилися робити і віртуальні проекти, і всі наші тепер результати можна побачити або на окремих вебсайт-сторінках, як ми цього разу зробили, або в віртуальній галереї. Я хотів запитати, що карантин навчив, то ви вже розповіли. Так, всього навчив, дуже цікаво. Хочу ще цікаво просто запитати, якщо от приїжджає міжнародний резидент, так, до вас і творить щось, він оцей свій виріб забирає з собою, так, але його можна якийсь час... Ну, переглянути у вас, так? Так, ми залишаємо його на виставку обов'язково, і лише після того, як завершується програма, ми їм відправляємо, ну, тобто, або було одного разу, ми просто в Берлін завезли всю виставку і українських, і іноземних митців, то вони в Берлін приїхали і забрали свої роботи, ну, самостійно. А взагалі роботи ми їм відправляємо.
Вже тоді цікаво дізнатися, як стати можна вашим резидентом, якщо хтось щось творить. Дуже просто. Насправді, у нас є сторіночка, підписуйтеся на сторінку у Фейсбук. Ми всі опенколи у Фейсбук, нас просто або українською ви шукаєте мистецька резиденція імені Назарія Войтовича, або Назар Войтович Арт Резиденсі. Там ми постимо усі опенколи, там є конкурси, або ви потрапляєте на наш веб-сайт, і вся інформація відкрита. А також я веду сторіночку, яка називається «Арт Резиденції українською» у Фейсбук. І там я пощу не лише наші можливості, але ще й інші можливості, які створюють українські резиденції або іноземні для українських митців. Тому там і там можна нас знайти. Хтось зацікавиться, я думаю, що буде шукати. Я би ще хотів, можливо, двома питаннями, будемо скоро завершувати, повернутися до теми Майдану. Іноді історики кажуть, щоб осмислити якусь там подію історичну, потрібно прожити, не знаю, кілька століть. Від Майдану пройшло, ще навіть 10 років не пройшло. Чи допомагає мистецтво і чи потрібно, чи взагалі мистецтво може допомагати, щоб якось переосмислювати, переживати ті події? Я думаю, якщо розібратися по історії, тому що... Якщо досліджують історію, то в кожній історії відображається якась культура. Наприклад, ще старша якась культура постійно говорить за цю культуру. І тому що кожна нація, вона починається саме з культури. Так, це культура, це живопис, музика, ну і багато всього. Кіно, з цього починається кожна нація. Я думаю, що... Іменно Небесна Сотня, і так само зараз хлопці, які там на сході України воюють, так само вони створюють історію України. Вашому сину було... Історію України і так само культуру України. Пане Юрію, вашому сину було 17 років, так, коли загинув. Якщо 17 – це вже такий доволі зрілий вік, так, людина вже усвідомлює. Якщо дітям було 10 тоді років, і вони десь не могли це пережити так, як переживали старші люди, можливо, десь не розуміли всі процеси, чи можливо через мистецтво, через ваші дії якось не знаю, популяризувати Майдан, можливо, якщо так можна сказати? Чи зацікавити буквально цією темою? Кожного разу, коли починається, наприклад, резиденти заїжджають, кожного разу об'ясняється, чому та резиденція зроблена, чого був Майдан, чого цей Майдан прагнув. І діти, я думаю, це розуміють. Тому що без цього, як я вже говорив, це історія, це саме і культура є, що... І в нас був проєкт, до речі, з Київською державною художньою школою. Вони сюди приїжджали і створювали свою виставку, і потім приїжджали до нас на пленер. Тобто це діти, які реально не розуміли, що відбувається під час Майдану, вони тільки знали, що це є, і їм забороняли виходити за територію їхнього інтернату, тому що це мистецький інтернат. Але ці діти вже в процесі, після Майдану, вони створили свої асоціації про Майдан, створюючи портрети героїв. І ми робили їм тут, в Тернополі, в збережжі в цьому замку, ми робили їм виставку, і вони пізніше приїжджали просто до нас в резиденцію попрацювати. Тобто люди, які не усвідомлювали на той час, що це, вони кожного разу, коли, навіть іноземці, які приїжджають до нас, це не лише діти, які не знають нічого, як це відбувалося, так? Тобто іноземці, які приїжджають до нас, ми багато про це говоримо. А взагалі от люди знають щось, от орієнтуються? Насправді дуже мало, і це дуже є така велика проблема, тому що навіть ті країна, яка, от, наприклад, Словаччина поряд з нами, вона дуже маленька, поряд з Україною, але вони нічого не знають про нас, ми не маємо туди інформаційного доступу, ми не транслюємо туди нічого. І навіть про війну, кажуть, вже не говорять про війну в Україні, не говорять в Європі. Вони мають свої проблеми, і якби тільки через мистецькі проекти ми можемо про це говорити голосно, тому що це публічна діяльність. На цих словах мені підказують, що мусимо вже завершувати. Я вам дуже дякую за розмову. Люся Нечай, кураторка проєктів мистецької резиденції імені Назарія Войтовича, та Юрій Войтович, завідувач мистецької резиденції імені Назарія Войтовича, були в нас в гостях. Дякую вам ще раз за розмову. Глядачам, дякую за увагу.